Люда, я готовий. Люда, ти готовий? Головне, щоб в мене не вимкнувся телефон. Ну, він же додатково живий. Там 4% все. Дайте я всядуся. Зроблюсь красиво. Ти пас красивий. Я знаю. Ну що ж, добрий вечір в вашій хаті. Ми в зброєвому магазині «Прапорщик» в Києві на Січових стрільців 81. І оця вся ікебана зараз на столі, це не просто так, щоб показувати їх там конкретно. Ми все-таки вирішили поговорити з Володією Вохастар на предмет не просто помацкати, а читаючи і ваші коментарі, і учитуючи недавній поданий законопроект про зброю для цивільного населення. Трошки. Знову антинародний, так? Знову, само собою. Зразу скажу, я не читав, але по... не читав, але осуждаю, як то кажуть. Але просто з того, що люди пишуть, то ну якось навіть аж дивно це читати. Знову ж таки, я почитав трошки коментарів, у мене під попереднім відео посилання десь, можливо, буде, де я розказував про компактні короткостволи. І просто мене здивувало, знаєш, що ну, люди пишуть, навіщо ви це показуєте, якщо купити неможливо. От, ну, з одного боку, якби я показую, кому це цікаво. Кому цікаво, то й не буде писати такі коментарі. Ти вважаєш, що на таке питання ти маєш дати? Ну, я трошки давав, але ну, я сенсу... Розумієш, я просто така людина, коли в мене щось питають, я стараюсь відповісти. Коли мене посилають, я теж посилаю. Або ну, посилаюсь. Тобто, як то кажуть, обоюдо це все. Тобто, я відношусь до проти людини, яка напроти мене, точно так же, як вона відноситься до мене. От і все. Хоча я стараюсь бути максимально толерантним в цьому плані. Але можу нахер послати. Нахер це ну, зараз я правильно розумію, то ми говоримо не про те, як когось послати, да? І навіть не про звичайно, то, як, ні. Навіть не про те, як до цього відноситися потрібно комусь конкретно, а загальна точка зору на ситуацію, да? Абсолютно. Тобто для чого це все і куди нас це врешті-решт має привести? Ну, давай, можливо, почнемо з того, що люди питають, навіщо ви це показуєте, якщо купити неможливо. Скажу зразу, купити можливо. І навіть звичайна людина купити, ну, ти трошки краще знаєш, тому що я тебе зараз здам, у тебе є така штука. Вже нема. Вже нема. Все. Тоді нема. Але ти можеш розповісти, як ти його придбав. Ти звичайна людина. Ну, давай я розповім, як це можна зробити, не на своєму прикладі, без да? Щоб не було потім, а як це, яку процедуру передбачає закон. Да? Угу. А закон передбачає придбання, в тому числі, короткоствольної зброї для юридичних осіб, наприклад, громадського об'єднання або спортивних клубів. До речі, одне одним може бути. Ну чекай, юридичних осіб, а виходить, що фізичних не можна зараз? Ні. Фізичних не ну, можна. Ну дивись, якщо ми маємо юридичну особу, то вона, юридична особа, завжди буде обособлена в фізичну особу. Тобто в неї є власник, співзасновник, учасник і тому подібне. Ну це зрозуміло. Я мав на увазі, що от проста людина з вулиці приходить і каже, хочу придбати. Я розумію так, що людина може заплатити гроші, і цей конкретно зразок з таким-то номером буде в нього зберігатись, наприклад, тут в магазині. Він під нього виписує, наприклад, дозвіл для перевезення на стрільбище, їде і стріляє. Такого немає зараз? Ні, такого не може бути в принципі. Тільки якщо він являється членом якогось клубу. Клубу, спортивної організації, громадського об'єднання. Ну, дивись, справа в тому, що тут виникає питання. На холєру магазину потрібний цей тюнінг взагалі. Тобто, вони продали зброю і не можуть його передати власнику. Ну, якщо ми судимо, власник той, хто за неї заплатив. Да? Тобто, не з юридичної точки зору, а по совісті. Да? Ну, заплатив, того і річ. Тобто, магазин вам просто і не продасть по факту, тому що він не може з його... немає юридичної процедури фізичної особі списати цю зброю. Тобто вона буде числитися на балансі магазину
і зберігатися, ну скільки там, довічно, потім не продасть її чи ще якось. Тобто ця схема не працює. Якщо, наприклад, при магазині є тир, спортивна, як її називають? Команда. Організація, да, ну команда, це потім вже сформовано. Спортивна організація, там, громадське об'єднання, да, чому би ні? Ну це ж тоді ж вже буде гра в слова, а де зберігається? В магазині. Хоча по факту воно буде зберігатися в клубі, да? На стріловищі чи десь там. Тобто, дивіться, тут питання навіть не в тому, можна купити чи ні. Тут питання, для чого його можна купити. Якщо купити і сидіти вдома, там гратися, бавитися, чистити і просто кайфувати від того, що ти володієш, ні. Якщо займатися практичною стрільбою, тренуваннями, тактичною стрільбою, самооборонною стрільбою, тобто придбати якісь навички, так, можна. І, до речі, до питання, ну, чого ви їх показуєте, якщо їх не можна купити? Тоді питання, а на що ви дивитесь так, на Клаудію Шифер, на Сашу Грей або на Бугаті Вейрон, якщо ви все одно його ніколи не будете мати? Логічно. Те саме. Просто у кожного свої іграшки. От зрозумієте так, у кожного свої вподобання, у кожного свої іграшки. Комусь подобаються оці залізяки. Я, наприклад, ніколи зброю навіть не розглядав з точки зору вбивства. Я навіть не мисливець, не цього. Для мене це, по-перше, витвір мистецтва в своїй такій формі певній. З іншого боку, просто мені цікаво, як воно звуки там видобуває себе там при натисканні на певні елементи, як воно все працює. Тобто мистецтво із точки зору інженерної думки. Все. От мені форми, наприклад, подобаються. Ну, то ще один момент. Дивись, ну я прекрасно людей розумію, багато людей кайфує від того, що він має. Не те, що він його використовує, а просто від того, що він його має. Це своєрідний кайф. Так ну, це те саме, що зібрати колекцію авто, і вони просто стоять. Да? Як Янукович робив. Да? Просто так стояло авто, на них ніхто не їздить. Так і є. Ну, звісно, що авто, яке не їздить, то не авто, а зброя, яка не стріляє, то не зброя. Ну, є колекційні зразки, які, ну, беремо там американські особливо, яким 200 років, з яких чим менше стріляли, тим вони дорожчі, якби йдуть. Ну, така справа. Ну, наша екібана не про то. Ні, це не про те. Ну, не знаю, цікаві зразки з точки зору, хз, з точки зору, тому що доволі різноманітні речі. От, наприклад, навіть в клубі, навіщо така штука? Всі ми прекрасно знаємо, що це таке на Глока 19-го. Скручується ця гайка, це і сюди накручується масляний фільтр. І все. І стає трошки... До речі, він працює з бустером? Тільки з бустером? Вони, усіх, у кого рухомий ствол, вони з бустером повинні тільки працювати. Тільки з бустером? Ну, в деяких випадках, може, і спрацює, просто за рахунок того, ну, от ми, наприклад, зробимо, ну, ствол вовтається. Інакше, якщо важкий буде глушник, воно, ну, утикання все, ну, це перевірено, це, я думаю, багато хто пробував, вони знають, що звичайний глушник, якщо зробити, наприклад, як від арки взяти, там різьба підходить, не підходить, насправді. Поставити він не буде фактично працювати. Тобто перший постріл, далі клин, труба там і ще що-небудь. Можливо, почнемо. Не перший, там, а десятий, але тим не менш стабільно роботи немає. Так? Стабільно не буде. Безпечний спосіб. Прив? Якісь довгі, чесно кажучи, трошки. Спуск як у Глока, так? Знаю. Ні, я тобі скажу, я з 19-го в тирі стріляв, мені сподобався більше, ніж 17-го. От у 17-го якийсь довгий і такий тугий спуск, хоча тирові пістолети, вони там, ну, роздовбані нормально, але все-таки така ситуація. А я вже тепер не знаю, про що далі говорити. А які тобі пістолі подобаються? Мені? В якому сенсі? Ну, подобаються. Подобаються? Ну, мені подобається... Чисто візуально, як з точки зору мистецтва, берета 92-го. От, ще що мені подобається. Ну, оцей непоганий. П-50 чизо.
До речі, моделька прикольна. Це чисто спортивний пістолет. Щасливо. Чисто спортивний пістолет, є в нього майданчик під встановлення коліматора, довший затвор, довший ствол, є така сама модель трошки коротша, і він дуже мені зручний. Більше подобається по хвату, ніж Глок, чесно кажучи. Але у нього доволі тугий, доволі туга затворна затримка. Вона двостороння, ну, можливо. Тобто одним пальцем швидко я не можу скинути. За рахунок того, що вона двостороння, її трохи перекошує і не так зручно. Ну, можна я спробую? А де його колега? Хто? Ти брав? Ні, я брав тільки один. Ну, а сенсики, вони, в принципі, однакові. Тобто це те саме, що глоки. А до речі, ось наче якби глок, так? Ага. Але це не глок, тому що повністю і ствол вони собі роблять, і затвор, і рамка, все своя. Це у нас Shadow System. Shadow System, так. Да. Shadow Сіська. Вона, до зараз речі, був жарт з 95-го кварталу. Вона, до речі, повністю зумісна з глоками, по механіці, по, ну, в общем, кішки, всі глоки, всі, угу. А зовнішнє оформлення, ну, це там якісь деталі свої. По суті, ну тут і спусковий гачок, вони всі зробили. Ого. Ну там механіка, механічний. У 19-му мені м'якіше, а тут таке, наче аж на палець іде відчуття, наче ну, сушить палець, типу. Ну, тобто спуск хуже, ніж у Глока. А таке буває? Наче спортивний пістолет, протюнений. Ну. Ось давай, 45-го калібру Глок. 41. 41-й Глок. 45 авто, я маю на увазі. 45-го калібру, так. Калібру 45. До речі, четверта генерація попередня. Ну, такий. Ну, як у Глок. Ресет трошки. Вони трошки різні всі, що 19-й, що 17-й, чесно кажучи. Давай пограємося в яму. Що? В яму. Вибери свій ідеальний спортивний пістолет. Ого. Ну це треба... За так, свої гроші. Так чисто візуально, ага. Це одне, а потім можна просто мучитись і... Ну хай буде візуально, яка різниця. Ну не знаю, мабуть оцей. Мабуть, Чиза все-таки. ЧЗ-П10 з планкою для встановлення оптичних пристроїв. ОАР, да? ОР, чи як воно називається? Що? Оптик РЛ, оптик. Ну, можливо. Якщо так. Ага. Ну, навіть учитуючи, що затворна затримка така, і вона просто не дуже зручна. А чому, наприклад, не Shadow другої генерації? Чи за? Shadow System? Ні, а, чи за що? Не знаю, треба було взяти його з полу. Його немає тут. Нема? Воно таке красиво, що його не купили. Розбираю. Ага. Підвините. Ну, ось ок, Q100. Ну, мені взагалі таке. Щось Grand Power, як це? Він своє різні, чесно кажучи. І тут, з, як то кажуть, крутиться. Сам модератором взагалі може бути трошки незрозуміло. Окей. А який би ти пістолет вибрав би на Everyday Carry? Ну, звичайно, компактний. Який саме? Тут, мабуть, його нема, хоча ось 365. Ну, мені сподобався. Минулого разу я дивився, це що рукоятка. Що мізини збирається, так? Поміщається таким чином. Є! Затворна затримка, яку треба розпрацьовувати, і він 9 на 19. Ні, там же справа не в тому, що туга затворна затримка, в тому, що ти знімаєш з пустим магазином. З повним магазином буде набагато простіше. Ти ж продавлюєш ще й пружину магазину, коли знімаєш. А коли в тебе повний магазин, тебе пружину продавлює крайній патрон. От винь магазини продави, легше? Трошки. Ну, Дуже трошки. Ну, я згоден частково, звичайно, що треба пружину продавити, а там... Ого. Отож, от тобі ого.
Ну, тут ще таке питання. А на холєру на компакті міняти магазин? Якщо тобі перший магазин на компакті не допоміг, то якби... 10 набоїв. Да. Ну, для такої рукоятки 10 набоїв – це... Ну, полуторярядний магазин, полуторярядний магазин. А ну, чекай тоді. Зараз. Трошки легше, дійсно. Ну, як тобі такий варіант в якості пістоля на пожежу? Ну, 43-й, в принципі, так. Чому 19-й не дуже мені зручно, все-таки товста, майже кругла рукоятка, а півторарядний магазин на 43-му. Тобто 26-й взагалі не твій? Коротка і товста? Ні-ні-ні. Ні, а це, ну, ти ж питаєш за Everyday, тобто товщина має значення. В ідеалі, можливо, взагалі носити пояси 5,45. Поклав його в папочку, ходиш з ним, хтось, як то кажуть, доколупався. А на папочці туди вшита бронепліта, так? Абсолютно. Ну, ходиш, як ото в цих... В жмурках, так. Дивись, я до чого питання, провокативне, певною мірою. Серед поціновувачів глоків є така новічна ділема, да, що краще 43-й чи 26-й. Угу. От вони вважають 43-й, то, що він реально плаский, тут півторарядний магазин, 26-му двох. Скільки на 10 набої? 10, да. А там теж 10? В 26-му? Ага. Ну там же розумієш, 26-й підходить магазини будь-якого розміру. А рідний, я не пам'ятаю. Ну просто сенс з такою рукояткою куцею і такий магазин буде на 30. Сенс в тому, що з 26-го можна зробити 19. Ну, наприклад, подовжувач руків'я, який вдівається, інтегрується на магазин, да, і привіт. Ну, він більш універсальний. Але він все-таки, ну, з точки зору інших магазинів, да, так, але... А 43-й завжди залишився. З точки зору носить, ну... Це все одно, як людина ходить з одним або з двома ножами, а деякі навіть з трьома. Я з трьома. Навіть зараз. Ясно. О! 26-й, о, під'їхав 26-й. А ви мені кажете? 26-й пол. Магазин. Двохрядний. На 10 метрів. 10, окей. Он по акції нам принесли, бачите, що принесли? 30. Ну так. Чи 32? 30. 31, ну 32, да, напхається. І ну, все. Ну, 43-м такий номер не проходить. Ти вже тоді кажи зразу сюди отаку міняється. До деталі. Оця задня штучка з кнопочкою такою. І можна використовувати такі мази. Ну так, я згоден, що так зручніше. Більш універсально стає. Але все одно, от мені товсто, от мені незручно. Я його беру, мені незручно. Я беру 43-й, все, класно. Я б взяв 43. Навіть я минулого разу, я не пам'ятаю, казав чи ні, здається, казав. 43-й навіть планки нема, під ліхтарик, під нічого. Чому? Тому що він і так, він вузький, а ліхтарик може бути ширший, він буде заважати. Там навіть не ширше, тому, що... він додає габариту, ваги, незручності використання. По суті, так, його там навіть ставить нікуди. Так. Якщо ви хочете використовувати пістоль з ліхтариком, візьміть ліхтарик, слабку руку, і буде все нормально. О, а це затворна затримка, я розумію. Легесенько? Угу. Навіть з магазину. Mm. Клас. Ну, а тут ні, не так? Чи хуже? Ну, не знаю. Я, чесно кажучи, я глок особливо навіть не розглядаю. Приблизно те саме, якби можна було. Якби можна було взяти. Ми зараз перейшли до того, що ми знову дивимося. Граємось цяцьками. З нереальним майбутнім. Що ти думаєш все-таки з приводу цього недозакону, який знову, я так розумію, не прийняли, знову кудись на читання відправили і так далі. І що там знову поправили відповідно до того, коли півроку тому було перші редакції, які там вичитували. Єдине, от я скажу, в тих редакціях було, що мені сподобалось, що для довгоствольної зброї там вписали іншу норму, 60 см. Тобто арки можуть коротшими стати. Навіщо тоді ходити з пістолетом, якщо можна з собою арку довжиною 60 см возити?
возить, підкреслюю. Повинно бути таке возить, щоб можна, поклав собі на сидіння біля себе і їздиш. Хтось, як то кажуть, постукав тобі вікно, злякав, ти, як то кажуть, зробив кілька натискань і поїхав собі далі. По-перше, будь-який закон без практики і закону застосування зброї, закон про зброю без практики і закону про застосування. Він не має сенсу. Немає сенсу. Це по-перше. По-друге, я вже задовбався відсліджувати там редакції, повернули там, довернули, вернули, нові, перенови. Це яка вже версія? П'ята, шоста, десята. Холєра знає яка. Це друге. І по-третє, я впевнений, що після нашої перемоги ми в державі неможливо буде розрулити нормальну ситуацію зі зброєю без нормального закону. Ну, мені оце подобається, ця риторика через 5 років після перемоги. Ні, ще... зброя на руках уже зараз. І... Ні, вони щось там хотіли, значить, щось таке. Я просто зараз не згадаю точно формулювання, яке там було, що кажуть, будемо цей закон приймати там через 5 років після перемоги, коли вже якби всі поздають зброю, добровільні там будуть місячники здачі зброї і так далі, і тому подібне. Хоча, якщо згадати, ще до якого там року було, що можна було, якщо ти приносиш здавати, якби, то ти можеш, в принципі, зареєструвати. Немає ніякого місячника, насправді. В будь-який момент можете принести на зареєстровану зброю і зареєструвати, якщо вона підлягає реєстрації. А треба робити сертифікацію? Ну, наприклад, от дивись, зараз ситуація. Людина знайшла там автомат Калашникова. Його не можна зареєструвати. АК-12 там. Не можна. Ну, вона автоматична. Ну, це зрозуміло. Ну, так його не зареєструють. Ну, наприклад, приносять. Чи це спочатку... Ти приносиш, кажеш, я знайшов, хочу зареєструвати, тобі, наприклад, в НДКЦ кажуть, треба зробити, щоб він тільки одиночкою стріляв. Ну, людина, це має робити майстер. Людина йде в майстерню зброєву, їй там це роблять, спилюють шептали, як то кажуть. Погодь, в майстерні має бути дозвіл на такі роботи. Значить, ця робота не буде легальна. Само собою, тому що майстер, коли виконає цю роботу, він повинен дати папірець, що виконані такі-то роботи. Окей, а в нас є майстерні, які роблять з автоматичної зброї? Я не знаю. Я думаю, ні. Це ж не майстерні, у нас от цивільна зброя, яка в нас була, ну, це робили виробництво якесь, ну, якісь військові частини. Вочі або якісь заводи. Ну, маяк, наприклад, він же робив що? Маяк, Форд. Форд, так. Да. Вони робили те, що брали за складу і відпилювали автоматику, і що? Ну, просто у них виходить на ці роботи, просто вони є сертифікації. Ліцензія, це називається, так. Да. Ну, так. Да. Ну, ось... Ну, зареєструвати зброю, ну, мається на увазі, її не потрібно сертифікувати, тому що передбачається, що ту зброю, яку ви там знайшли на горищі в себе, там, на даху десь, вона була чиясь, вона була сертифікована, то якісь там мисливська рушниця, чи гвинтівка, чи ще що-небудь, та вже, яка вже сертифікована по факту. АК-12 ніхто сертифікувати не буде. От, до речі, ти ж глядачі... Це по-перше, а по-друге, АК-12 ще попробуй знайти. Та я навалом, скільки хлопців бігає з ним. Причому хвалили саме більш перші версії, а не ці останні, що пішли, що в них ручки ці не зйомні. Там, де магазин рівний, не рівний. Ні, так і на цих, наче не рівний. Ні. Ну, ні, тут вони зробили рукоятку із скобою разом, і вона не зйомна, тобто не можна поставити рукоятку. Я ніколи не бачив АК-12 вживу. Там вони спростили набагато. Перші АК-12 там були, там навіть 4 режими. Сейф, одиночка, відсічка по 2 чи по 3 постріли, по 2, здається, і фулаут, якби автоматично. От. Єдине, що бачу, зараз вони і цей полум'ягасник зробили, що він там майже незйомний і таке інше. Що... Ну, деякі часто пишуть, там, де знайти полум'ягасник на АК-12. На Райбер. Або... Ну, так там і пишуть. От, але особливо не можуть знайти. Коротше, глядач десь питав колись, каже, якщо, ну, знайшов діда стару там двостволку, все,
прийшов до дозвільника. Ні документів, нічого немає. Прийшов до дозвільника, написав заяву, її перевірили, що вона не кримінальна. Не в розшуку, на неї нема там... Скільки ця перевірка може тривати? По базі глянули і все, я думаю. Ага. Ну, я... Її, до речі, взагалі не може бути в базі, тому що вона по факту була, була загублена ще до тієї бази, де були. Да. В Совєтах продавали мисливську зброю просто по наявності мисливського квитка. Ти приходиш в мисливський квиток, в магазині ти купуєш там, там ТОС-34, тобі записали ТОС-34 номер і що, що. Була така процедура колись. Какую страну просрали? А ковбаса яка була? А морожене. І пігожене ворогом. Ну, то що, що будемо робити з такими законами? Ну, дивись. Тому що люди цікавляться. Питання як? Максимально меншовартісне. Ну, я рахую так. Якщо тебе влаштовують закони, живи по них. Якщо тебе закони не влаштовують, міняй їх. Якщо ти не можеш поміняти закони, валюй туди, де ти можеш це робити, або закони тебе будуть влаштовувати. Все. Ну ти якби на часі робити революцію, ну, із-за закону про зброю. Ну, об'єктивно. Та ні, звичайно. Ну так і я так думаю. Ну, чесно кажучи... Дивись, тут кожен має розуміти. Чому в Україні немає продажу колгоспів? Це дуже просто, тому що в Україні немає потужного збройового лобі. Просто на цьому ніхто ще не хоче заробляти грошей стільки, скільки можна заробляти. Ну, я думаю, що є хто хоче заробляти. Якраз от про це я зразу хотів сказати, що виходить, у нас є дві чи три структури, які якби хочуть свою редакцію закону. Тобто є МВС. МВС, надо... є, скажімо, об'єднання там власників зброї. Не буде... Є магазин. Які? Магазини, які а продають. У них теж свій інтерес в законі якомусь певно? Ну, ні, у них інтерес продавати зброю. Це зрозуміло, це самий перший інтерес. По продажу, але... Так той самий інтерес і в МВС. У них є заводи, які виробляють зброю. Але вони тоді будуть зацікавлені саме в тому, що продавати лише своє. І вони будуть старатися перешкоджати... На нормальному ринку це неможливо. Отаке. Це просто неможливо. Щось мені так імхується, що... Що так і буде. Що може така штука бути, що якісь там редакції, що дійсно, що певні магазини хочуть своє, а МВС, наприклад, своє, якщо в них... По-перше, вони на дозволах заробляють, НДКЦ теж їм належить. Це, по суті, як, якби маленька країна у більшій країні, тому що є влада, у них є свої там каральні і так далі апарати. І тут так само, в них є дозвільні, в них є НДКЦ, в них є свої заводи. Навіщо їм конкуренти, якщо вони... Погодь, ну МВС заробляє в будь-якому випадку. Ну так я про що я кажу, так, а вони можуть ще більше заробляти в результаті. Ну так. Да. Ну, хоча, можливо. Чесно кажучи, я думаю, навіть коли вони оформлюють наградники оці, угу. Як розкажуть, що деяких людей по кілька штук угу. їх, то... Це був декокер. Я знаю. А чому мені куркові пістолети більш подобаються? Мені теж. Ну тільки Гранпауер і так. Ні, і подобалось мені ZIG-226. Алюмінієво-металевий. Ну то таке. Тобто ситуація яка? Лобі є, але у лобі воно виходить зацікавлені тільки люди і структури. Воно недостатньо потужне. Тому що ми всі прекрасно знаємо, що законодавство в країні, в будь-якій країні пишуть еліти, які мають вплив на естеблішмент, політичний естеблішмент. Так от у нас немає впливу на політичний естеблішмент достатньо сильного для того, щоб заробляти на продажі зброї.
Чого його немає? Як це працює? Я не хочу навіть розбиратися, де я й не знаю відповідь на ці питання. Ну, відповідь чую, це виключно економічні причини. Економічно-політичні. Ну і знову ж таки, чесно кажучи, я от, наприклад, я просто от розриваюсь на дві частини. Мені з одного боку хочеться, з іншого не дуже. Тому що дуже багато людей, які мають зброю, вони, по-перше, не вміють з нею поводитися раз, хоча вони і поздавали якось там. О, я десь таке вже чув. Постріляють один одного, так? Да? І постріляють теж, до речі. Ну, штучний тому, відбір ніхто ж не відмінив. Тут уже залежить так, хто краще тренувався. Ага. З іншого боку, дивись, яка ситуація. Якщо є ця штука, от, саме, якщо постріляють, тому що сам закон сам по собі про зброю, ну дозволили і що? Почнуть на дорогах стрілятися, а для цього треба ще змінювати судову систему. Тобто, як буде МВС і судова система реагувати на людину, яку, наприклад, захистилась з допомогою короткоствольної зброї, всі ми знаємо, які зараз справи. Тобто людина вдома поклав трьох нападників, які до нього в двір зайшли, залізли до нього в хату, він їх на той світ відправив. Так, я кажу, таких людей треба нагороджувати, і саме нагородною зброєю, за те, що він звільнив це суспільство від цього біосміття. Але у нас система цю людину сажає на 10-15 років. Дивись, в результаті. Ну я не юрист. В цьому контексті мається відбуватися. Ну, це ми на рівні, скажімо так, побуту. Обивателя звичайно. Да, ми маємо розуміти, що як таке законодавство самооборони у нас, да, воно звичайне. Ну, базисні оті, норми по самообороні. Оті три абзаци, що описані. Да, вони ну, нормальні, ну, мене, як громадянина, вони влаштовують. Я розумію, що там є маса слизьких моментів, що там нема ситуації. Це як інтерпретує суд уже. Так от, до чого я веду? Угу. Це одне. А друге, що практика застосування такого законодавства у нас хибна. Угу. Тобто, якщо ти когось положив у себе вдома, ти апріорі винуватий, угу. А потім доводь, що ти не винуватий. Хоча я вважаю, що це питання про склад злочину, про склад злочину, тобто підстави для відкриття кримінальної справи, має бути вирішено саме на досудовому розслідуванні. Тобто, наприклад, коли до тебе приїжджає поліціант, у тебе лежать, як ти кажеш, три трупа, да? Угу. На тебе автоматично відкривається кримінальна справа, а далі вже пішло поїхало. Да? Угу. Я вважаю, що це питання має вирішуватися саме на досудовому розслідуванні. Відкривати чи не відкривати. Угу. Тобто, якщо ти виконав ті умови, які були в законодавстві, там вони зброєні, їх багато, вони вдерлися тобі в житло чи інше приміщення. Ну або навіть на вулиці тебе зупинили. Ні, вулиця це саме складне питання. Не може бути нормальної самооборони на вулиці. Це знаєш, як ти стоїш на Бісарабці після шаурми, да? Тобі підходять гапота, каже, стань в стойку. Ти стоїшся в стойці, тобі подача і ти винуватий. То що на камерах, то перший став в стойку. Ти їв коли-небудь шаурму на Бісарабці? Ні. Ну, і навіть бажання не було. Ну от бачиш, тому і морда ціла. Ну, як це так? Я, знову ж таки, я не юрист в цьому контексті, тому багато питань. А саме головне, що це питання по закону, і воно запущене, воно мало бути вирішено ще 30 років назад. А по факту тиражують совєтські закони, в тому чи іншою мірою. А саме головне, принципи суспільства, вони залишаються ті совєтські. Тобто озброєна людина – це злочинець. Да? Якщо в тебе ножик, значить ти колись заріжеш. Якщо в тебе пістолет, значить ти його ховаєш, не хочеш, щоб його бачив, значить когось уб'єш. Угу. Ну так на людей дивляться. Ну, виходить, такі так. Суспільні, на жаль, як це? Схеми образу, чи як він там називається, соціальний ну, психолог. Я так дивлюсь, що у нас ці закони, правильно, що люди кажуть, що вони дуже схожі у нас на ті, які в Рашці приймали. Це так, більшість законів просто приймали під копірку для того, щоб його синхронізувати і не придумувати нічого за. Ну, то, скажімо, я сподіваюся, що це хоч десь вже почало розділятися, але ну, так бачу, що поки що цього немає. От, і я не тільки про зброю маю на увазі, а інші ці всякі
куди людей обмежувати і так далі. Ну, це неправильно, я вважаю. От, я з думки збився, що я хотів сказати. Беруть наче ці закони зрашки, але з нормальних країн, кажуть, ми в Європу йдемо, все. Але з нормальних країн та ж сама Молдова, Чехія, Словакія. От давай про Молдову не буде. Я для прикладу. То, що як у них там зараз зроблено, що Молдова там, вона більш проросійська, ніж... Ні, я не про то. Все таке. Ну я, наприклад, не хочу в Україні законодавство на кшталт Молдови. Збрили? Чому? Ну вони їдуть на стріловище, вони мають взяти в поліції дозвіл на транспорт зброї. На кожен раз. Так а в нас в новій редакції таке саме написано. Ну, я ж кажу, я не хочу. Я сьогодні був у цьому, в дозвільній своїй, і там друга сторінка, де пишеш транспортування там до тиру, до стріловища. Я думав, це мені треба проїхати 100 кілометрів в своє обласному дозвільну. І там, ну я розумію, зараз трошки через кабінет особистий МВС можна спробувати це зробити, але це все одно треба буде піти, цю анкету папірець все одно відправити. Тобто, якби воно було в електронному вигляді, з одного боку, що ти там заявку заповнив і відправив, і цього достатньо, і тобі буквально там через годину, наприклад, дозвіл приходить. А так, тобі треба спланувати на тиждень вперед, а можливо навіть на два, що ти поїдеш постріляти через два тижні і це займатися такою фігнею. А що ти не береш дозвіл, коли виїжджаєш на машині, мені треба з'їздити туди? Треба звернутися до поліції, взяти дозвіл, що ти на своїй машині будеш їхати. Угу. Хоча ж в країні, ну я маю на увазі ну, нормальні ситуації, в стані війни, від автомобілів людей гине набагато більше, ніж від зброї. Може, просто зброї не стільки, як автомобілі. Да і взагалі. Ні, ну при чому взагалі. Ну окей, в процентному відношенні в кількості зброї на руках до кількості. Ну, де ти бачиш ситуацію, щоб реєстрованою легальною зброєю когось вбивав? Ну це крайній випадок. Ну, тільки або випадково. Мабуть, випадки да. Самооборони все-таки. Ну, я ж. Да. Ну, у нас ж традиційно теж ж самооборона ментально, якби, не в головах у людей. Тобто, да хай мене краще от прийдуть, пограблюють, де я пересежу, зато в тюрмі сидіти. Ніж буду в тюрмі сидіти. Да, так, да. Тому, отак. Ну, легальною зброєю не чиняться злочини, тому що цьому сенсу немає. Тебе знайдуть там по гірці, по кулі, там, ще по чому-небудь, сусіди здадуть ще. Якісь там варіанти. О. Всі злочини вони відбуваються за допомогою нелегальної зброї. Угу. А відповідно закон про зброю, наш закон про зброю, він ніяк не регулює нелегальний обіг зброї. Ніяк. Вона як була, так і була. Тільки більше стало. Угу. В общем, на цій оптимістичній ноті. Ну поки що так, як є. Пишіть коменти, якщо щось. Так. А тепер ти розкажи, що тобі подобається. То ти мене спитав, а сам не розказував. І будемо завершати і тролить додому. Значить, за свої гроші чи взагалі? А, ще таке питання. Ага. Що значить, чекаю, що значить за свої або взагалі? Це як? Ну, подобається взагалі, або щоб ти купив. Ну давай, що подобається і щоб ти купив за свої. В якому сегменті? Ну, які пістолі, які? Щоб для чого? Для самооборони Glock 43. Так. Ну, так. Ну, це найкращий DC-шний пістолет у світі. Ага. Да. Ну, тут без варіантів. Причому він же в одному калібрі. Ні, він двох, він 38 буває ще. По-моєму. Ну, можу помилятися, це 9x19. Ага. Є трохи довше. Довше є сенс? Рукоятка довга, затвор довший на сантиметр чи півтора. Ну, ми ж розуміємо, що до EDC пістолета саме головна вимога – це його як можна менша присутність в твоєму житті. Тобто він з тобою, а ти його не помічаєш. Угу. От чим більше відповідати буде цим вигам, тим більше EDC-ше.
Ну, десь. Ну, наприклад, у тебе є телефон, да? Ти, він тобі якщо обмежує в рухах? Ні, ну добре. Візьмі планшет, ну якби, ну, ну нафіг уже. Знаєш, як є того фраза, що поклав в задню кишеню телефон, сів і почув якийсь хруст. І такий думаєш, краще це хай хребет буде, да? Угу. Ну, масштаб. На дорогий айфон. Ну, знаєш, кращий автомобіль, той, який ти їдеш, і не напрягає тебе. Ти не знаєш, на якій машині ти їдеш. Які річ ремонтувати треба і так далі. Чи менше туди заглядаєш? Так, да, ну, в общем, ГОК 43-й ремонтувати не треба, мабуть. Для душі Сміт Вессон 686. Револьвер? Ага. Для... Ну, ви наче про пістолети говорили, а ти щось так за револьвер. Чи ми про короткоствольну взагалі? Так. Ну добре, хай буде револьвер. Так, для понту Бабахенко, щоб взагалі пацани сказали, вау, Desert Eagle. Причому в рідному калібрі 357-й. Навіть ГОК 45-й. Ні, лучше, звісно, 50, а ну ладно, хай буде 357. Для... Ну і все. Ні, треба, щоб ще один класичний пістолет, так? ГОК 17. Або... 17? Або 19, або P08 чи ЗА, або... Да багато варіантів. Вони всі однакові. Або Зігзавр 226. Все-таки тобі металеві повністю пістолети теж подобаються? Мені огидна Берета. Ну, вибачте, ну вона мені огидна, вона мені подобається. Приїлась, мабуть. Ні, вона мені сюди її бачить. Де її бачу? Вона мені огидна. Ну. Вона не красива. Не знаю. Ну, це смаковщина. А міцний горішок, а от ці всі діла. Ну думаю. Вона мені не красива. Ну що? Тебе красива жінка? А Джеймс Білуш. Тебе жінка красива? Конечно. Кому красива? Всім. І мені. Я, це ти дуже сміла заява. Я думав, ти мене знаєш, що я некрасиві речі не люблю. Ти ж сам мене сьогодні тролив. Ну, я тобі кажу, на предмет R15 красивих. Думаю, мені не подобається. Просто. Ні, ну хай, це, як то кажуть, діло смаку. А, наприклад, Берета, як вона називається, маленька пластмасова, то, що білий корик фарбуючи? Блін. А вона красива. Ні, є трошки менший Кугуар. У якого затвор закритий. Ні, не Кугуар. Ну ти зрозумів про що, так? Да? З квадратною тригемгардом. Блін, просто тут... Ну, ота мені красива. Ну, такі да. Мілкі, ага. Прикольний. Так. Ну, от, наприклад, ППК красивий, а К-96 не красивий. А з прикладом? Прикладом краще. Ну, це таке, смаковщина. Розуміло. Ми вже годину майже розмовляємо. Не про що. Охреніть. Да. Ну, коротше, шановні, в кого є що сказати, пишіть коментарі. Давайте, можливо, ці теми обговорювати. Якщо в кого є що сказати, пишіть, що є сказати, пишіть свої запитання. Можливо, хочете, щоб ми про щось поговорили. Можливо, хочете, щоб про щось поговорили, мається на увазі цього плану, або як ми про закон не про... І взагалі, все, що ми наговорили, це дурня, маячня, не про що. І взагалі не слухайте, що вам кажуть. Не приймайте близько до серця, як то кажуть. Це все прикольно. Це все фігня. Хто от радів, коли було, казали, що до кінця року. В якому? 22-му чи 23-му прийняли? Попередньо. Закон про зброю. Я тоді казав, не радійте, не буде. Скільки пройшло? Майже 2 роки, ніфіга нема. А воз, як то кажуть, і понині там. Тому те, що хочуть там напарити, це що навіть те, що зараз можна возити собою арку ще в більш-менш такому вигляді, а невідомо, що в ті закони придумують, що за... Закрутять гайки так, що будемо не раді навіть, що піднімали це питання. Біс я знаю. Коротше, треба якісь розумних людей, які розбираються як в зброї, так і в чому, в юридичних питаннях, правильно? Ну, одне без одного не існує. І треба, щоб ці люди писали проєкти цього закону.
інакше справи не буде. Як сказали, МВС своє буде тягнути. Мають ще бути нормальні громадські слухання. Інакше громадські хто? Слухання. А. По закону. Інакше там діло буде. Ні, ну ти пам'ятаєш ці. Там мають бути спеціальні голосування. Це така громадське слухання, це предметна розмова. Предметна, розумієш? Тобто, що таке предметна? Предметна розмова, це по кожному пункту думки різні. Написали, як в дії ніхто не може висловити. В дії, наприклад, формулювання. Ви за вільний продаж зброї? Ну, наприклад. До речі. Ну, про що це? До кого? Нормальна людина, яка в темі, вона навіть відповідати на це не буде, тому що це провокація. Mm-hmm. Ну? Коротше, пишіть, дзвоніть, заносьте. До нових зустрічей. Дякую. Тобі дякую теж. Навзаєм. І бувайте здорові. І бережіть себе. І перемоги. І мороженку. Поїхали. Поїхали.